Фотографія – це частина мого життя. Якщо я бачу щось цікаве, я фотографую. Я не знаю, чи можна це назвати роботою, але це однозначно не просто хобі. Це однозначно більше, ніж хобі. Це хобі, яке переросло в справу всього вашого життя. Я сподіваюся. А за професією ви не фотограф, так? Ну, розумієте, за професію фотограф я не знаю, чи в нас є в Україні університети, які видають диплом фотографа. Я думаю, що фотографію потрібно займатися на протязі всього життя, навчатися постійно чогось нового. З кожним роком, хоча я дійсно фотографую вже приблизно 10 років, то спочатку це були аматорські фотографії, потім вже більш професійні. Я відкриваю для себе з кожним роком щось нове, те, що я, наприклад, раніше не знала. Чи мене починають цікавити якісь нові жанри фотографії. Тому я вважаю, що з кожним роком, з кожним місяцем щось нове я дізнаюся. Коли ви фотографуєте, що на вашу думку найголовніше фотографії, емоцію хочете передати, чи змістовність, чи все-таки більше техніці віддаєте перевагу? Я віддаю перевагу своїй інтуїції. І мене захоплює репортажна фотографія. Хоча, звісно, мені подобається макросйомка, мені подобається фотографію робити, коли я подорожую. Це обов'язкова частина моїх подорожей фотографування. Проте мені саме подобається робити репортажні фото, тому що вони передають справжні емоції. Я вважаю, що це основна перевага репортажної фотографії над постановкою.